Попалось мені відео з підпоінт, де чувак робить такий пістолет СДФ технікою на нових модах. Показує, що це таке. І так, допускаємо блендер. Версія починає з 3.6, появились нові ноди. Щоб вони працювали, треба включити в експериментал New Volume Nodes, оцю галочку. Щоб появилася оцей пункт експериментал, треба включити Developer Extracts, оцю галочку. От, після цього появляється нода. Так, зараз я трошки настрою рандом. Бо щось у мене тут збилося. Так, осі, сітку, що нам треба статистику. І так. Чев скульптингу. От геометрі Nodes Editor. У мене є файл вже заготовлений з зробленими нодами. Я не буду розказувати, як їх робити, я просто оцей файл прикладу під відео і можна використовувати. Тут уже все налажено, як працює, як, типу, як плагіни. Так, GNR. Тому не буду на цьому подробниця. Значить, в чому тут штука? Він працює як Boolean операції. Щоб зробити Boolean, треба перемістити об'єкт в add групу або в cut групу. Показую, наприклад, так, N, створюємо меш, стоп, отміна, для начала, щоб не путатись, включимо тут цей значок фільтра, так, N, включу також screencast case, щоб видно було кнопки, які я нажимаю, так, і поки ми скрию оці групи. Нам для початку треба група MoodTemp. От в ній ми створюємо об'єкт Mesh Cube. От у нас простий куб. Що ми можемо з ним зробити? Ми можемо зробити форму базову, там, наприклад, там, розтягнути його якось там, щось додрегувати і так. Наприклад, 3 якийсь інсерт зробити. Ну, грубо говоря, у нас є якийсь об'єкт. Ctrl-A, scale примінимо. Тепер ми можемо його додати до SDF об'єкта. Нажимаємо M. Група, от у нас перша група є SDF-A. Тут я зробив 3 групи. Чому? Тому що, щоб вони, ну, однієї групи як недостатньо, наприклад, складні об'єкти, то 3 групи. А так все робиться по першій групі і все проще. Так. І так, M. Додаємо в першу групу SDF. Що ми можемо зробити? Ми можемо додати ілі відняти. Ну, перший об'єкт ми додаємо. Додали. От він додався в ці групи. Ці можемо просто навіть виключити. В першій групі ми можемо редагувати його ремеш. От, наприклад, ми збільшуємо, зменшуємо, тобто гостріші, ну, чим менше значення ремешу, тим чіткіші гостріші круги будуть, але буде більше трикутників. Чим ремеш збільшуємо ми число, тим буде менше трикутників і буде швидше працювати. Ну, виставляю десь на 5. Отримаєш. Що це нам дає? Тепер ми, наприклад, опять же ж MoodTemp створюю Shift-A Mesh куб. Ну, не обов'язково куб, любу фігуру. Наприклад, ставлю його сюди, там, повертаю сюди. Повертаю сюди. І додаю групу M SDA Add 1. І все. І воно
склеїло його. Тепер я так само роблю Shift A Mesh, наприклад, циліндр. Циліндр сюди, зменшуємо, повернемо. Так. G сюди, до цього куба. G сюди. От ми присобачили якось його. М і додаємо циліндр, і ми хочемо його відняти. Ми нажимаємо кут 1. От його відняло. Край рваний, щоб край не рваний був, ми просто можемо тут підвищувати ремеш, і от буде чіткий край. Якщо більше працювало, ми понижуємо. От це така технологія. Наша тут є AD1 і AD2. Для початку ми повинні переробити, щоб інтерфейс був зручніший. І так, розіб'ємо інтерфейс на 2. Так, вертикальний спліт. От у нас є такий і такий об'єкт. Тут нажимаємо слеш і залюємо цей об'єкт окремо. А тут тепер нам треба показати оцю категорію. От вони склалися об'єкт на об'єкті. Тепер я приховую цей об'єкт, виділяю ці всі об'єкти і теж слеш, щоб ізолювати. Тепер я можу включити цей об'єкт. І в мене виходить на цій половині об'єкти. А на цій половині готовий об'єкт, із них зліплений. Тобто я тут можу брати об'єкти, наприклад, переміщати їх. І воно інтерактивно тут буде змінюватися. Або можу там, наприклад, видаляти. Або додавати. Ну, тобто зручно. Для зручності можна режим сітки включити і, наприклад, оцей куб у мене в плюсу, а я його можу тепер перемістити ад і в кут вирізати. От він зараз в мінусі. Так, тепер у мене, наприклад, тут ось кут гострий, я куб беру, редагую. Ctrl-B. От тут вже сразу виріз закруглений зробився. От такий собі, типу, як буліан операцій, така штука. Стоп, треба виключити цю штуку. Ага. Так, для чого отут категорія AD1 і AD2, кут1 і кут2? Бувають штуки, наприклад, от зараз я видалю це. От, наприклад, роблю я mesh куб, S по висоті, S по висоті, Ctrl-A, scale примінив. От така штука. І я нею, допустимо, тут виріз, мінусую його M і кут1 нажимаю. От його тут вирізало. А тепер мені треба адик додати отут стовпчик. Shift-A, Mesh, ну хай буде циліндр. Зменшу циліндр. Тут в режимі сітки. От я хочу тут стовпчик додати. Нажимаю M. Add-1. А тут нічого не додається. Чому? Тому що нода вирізає всі додані об'єкти тут. Щоб нода не працювала, треба додавати створений AD1 і AD2. От в другу групу, якщо додати, то нода кут1 з другої групи не віднімає. З другої групи віднімає нода кут2. Зрозуміло? Тобто, якщо в мене тут кут1 вже додавлений, якщо об'єкт, який вирізає в кут1, то щоб оцей об'єкт не розрізався цим об'єктом, треба цей об'єкт додати в кут2. Тобто n, ой, в ад2. І додаю в ад2.
І все, і ця нуда не працює. А щоб оцей об'єкт вирізався, а цей не вирізався, треба цей код-2, ми його не побачимо. От така базова штука. Для чого оці штуки, оці ще дві штуки ось у мене є. Це якщо мені треба, наприклад, два об'єкти. От, наприклад, я хочу додати ще один об'єкт. Shift A, Mesh, куб. Куб сюди. І я не хочу, щоб цей куб склеївся за цим об'єктом, а хочу, щоб був окремо. Я його додаю M і додаю в другий об'єкт, в B. От в B. Так, отут, щоб слеш, вийдемо з групи. Так. Отут треба заново ж групи переробити. Оставив дві групи. І слеш, опять зайшов в режим ізоляції групи. Тепер ці групи вимкну і включу ці SDF групи. О, і зайду в режим ізоляції. Так, тепер це включу. І тепер, ой, блін. Щось тут зайве включилось у мене. Так, це я не зайшов у групу, стоп. Так, тут виділяємо все і заходимо в групу. Ось написано local, тобто в режимі ізоляції. Тепер включаю. І так, тут в режимі ізоляції оці об'єкти, а в цьому вікні в режимі ізоляції ці об'єкти. Тобто котрі. І от тепер у мене є ось тут два окремих об'єкта. І якщо я хочу додавати, віднімати до цього об'єкта, я повинен, от, наприклад, хочу оцей об'єкт одняти від цього. Я просто його, допустим, Shift-D копіюю, M, і повинен в групу цього другого об'єкта код-1. І от ми бачимо, що він ось вирізав під об'єкт. І тепер два цих об'єкта чітко зійшлися, але не склеїлися. Тобто такий зазор. От така штука. Так, тепер я можу ці всі куби, то можна отут видалити. Головне, оці не треба видаляти. Що ми тепер можемо зробити? Тепер покажу, як робити, наприклад, щось на практиці. Наприклад, так, в mod temp заходимо. Shift A робимо mesh, куб. Enter, S по висоті робимо. Це типу рукоятка там зброї, дрелі, ще чогось ето. Ну, ширина, наприклад, буде там не менша ширини пулі така. Так, рукоятка повинна бути скруглена, тому ми дідовським методом додаємо на неї subdiv. Перший subdiv simple, додаємо ще один subdiv, другий subdiv, стоп, так, робимо дві ітерації. От уже більш-менше, тут треба... Щоб в мене третій додався, так. Тут треба Ctrl-R і крайки зробити упори. Така ручка якась не дуже красива. Треба її якось криволінійно зробимо. Отак G оттягну сюди, наприклад. І отут R переріжу, для чого ж ми subdiv робили, і десь отак, ну якусь таку форму, криволінійну форму зробимо. І так, красива форма криволінійна. Правою кнопкою ділаємо AutoSmooth, так, троєчка, отут ми можемо зробити Extrude. Extrude. S розширити. Ну, щоб не заморочуватися довго, ще один екструд, і, наприклад,
екструд. Хе-хе. Стоп, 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 назад. Екструд. Я просто без підготовки від балди це все роблю, так що яка каляка-маляка вийде, така й вийде. Так, три тут і цю давай ще так розширимо трошки. Ну, типу така ручка-держалка. Так, що ще в нас на ручці повинно бути? На ручці повинно бути. Отут обично як такі вирізи під ці рублять. Так, shift, робимо mesh куб. G. Так, куб десь. Так. SGG. Розтягнемо. Так. Стоп. Ctrl-A. Scale примінимо. Так. І тепер виділяємо двійкою ребра. Ctrl-B. І bevel зробимо таке. І так, у нас є bevel для виріза. Так, чуть-чуть ми... Так, тепер виділяємо це, Ctrl-мінус, вирізали. Тепер така штука, нам треба оця частина, і вирізана частина інтерсект. От. Тому ми беремо, копіюємо цю ручку, Shift-D, і на другій копії робимо інтерсект. Тут у нас є дві ручки. Тепер, щоб не заморочуватися, приміняємо все. Так, ще хеди нам летять, хай летять. Так. І тут Apply All. Так, удаляємо кутери. От у нас вийшли два об'єкти. Що ми тепер повинні зробити? Ми повинні додати один об'єкт в add-a групу, другий в add-b. Так, вибираємо об'єкт m, sdf-a група add-1. Так, от у нас додалося. А другий об'єкт m, SDF, якщо я в SDF цю саму групу додалю, вони об'єдняться. Якщо я в SDFB add-1, вони будуть окремі. Щоб цієї штуки не було, треба субдів було ілі більше підрозділити, ну оцих ребер. Ілі же треба отут покрутити ремеш, наприклад. Да, у мене зараз відео що ступило. Так, це мінімальний ремеш, 0,5, а не 0,5. Зараз ручно зроблю. От ребра по цей. Коротше, чим збільшують, а ну 0,6. От зовсім гладко. Ну зовсім гладко не цей, але зато менше втупить буде. Ну от, допустимо, така рукоятка. Що далі ми можемо робити? Ми можемо робити, наприклад, Shift-A Mesh Cube G вверх. Так. S по Y зужуємо, S по X розширюємо, G по X. Так, от у нас один об'єкт і другий об'єкт. Ми перший об'єкт повинні Shift-D скопіювати. Перший об'єкт ми M групу A. З групи А ми повинні відняти його кут 1. Ось вирізали. А тепер другий об'єкт. Ми повинні додати в групу Б. От. От він ідеально ліг. Так. Ну, це типа такий якийсь там пістолет, не пістолет, фігня якась. Так, в групі, що тут, різні жеті. От в групі Б, тут інша настройка трошки. Де воно? Тут 0,6 у мене, а тут 0,5. Давай тут зробимо 0,6. Щоб одинакові були ремеші. Так, що тепер? Ну давайте тепер додамо циліндр, Shift-A, Mesh,
циліндр GR90 SX G, типу якийсь типа ствол, щось таке, так, автосмуз робимо зглажування. І так, робимо Shift, Shift D, копіюємо, M додаємо в групу, ми повнимо, що в групі фіолетовий колір в групі B, ми повинні з групи B відняти. Тобто з групи B ми кут робимо. От у нас дирочка вирізалася. Тепер другий циліндр M і додаємо в групу A. Add. От у нас дирочка вирізалася, і в цю ж дирочку додалося ця фігня. Но! Воно вирізи не пересіклося, тому ми додамо його M VAT2. Щоб той кутер для першого не обрізав оцей ствол. От для чого треба VAT2. Ну, типу така штука. Ну, далі ще циліндром тут ствол вирізається. Що ми ще можемо? Ну, наприклад, Shift A, Mesh, Plan, G, робимо так, допустим, план. Так. Екструд. Так, є план. Додаємо йому Solidify. Збільшуємо. І так, із оце з другої групи, віднімаємо його. Так. Вибираємо M, SDFB і кат отнімаємо. От його зрізало. Так. От тут можемо, допустимо, скрити. Тепер Shift-A, Mesh, наприклад, куб. G. Так, куб уменшаємо. S висоті там повертаємо. Ні, ми можемо і тут додати куб, в принципі. Ну. Давай я тут додаю, щоб видно було. Shift A, Mesh, куб. G. S. S. Просто, щоб показати ще одну як демонстрацію, так, розвертаємо. G. От, типа, тут якусь штуку хочу, хрень якусь зробити. Але її треба додати до першого, а тут уже виріз. Значить, ми її M до першого, от, тільки там виріз, кут 1 є виріз, значить, щоб кут 1 на нього не діяв, ми додаємо от 2. От воно додало. Але оскільки в нас в цій ізоляції додав, так, треба виділити всі об'єкти оці. Ой, стоп. Раз, два об'єкта. Вийти з ізоляції і зайти заново. Щоб той куб не прорисовувався. От така штука йде. Тепер. Що ми ще можемо зробити? Ну, наприклад, взяти G. Наприклад, вирізи отут. Так, X, Z, ага, ось. Так. R, зробимо, наприклад, такі вирізи, G сюди. G сюди.
Так, от рай, так, додаємо масив. Ctrl-R теж треба запекти, щоб він був так, 3, 4, 5, отак, сплющим. Ну, наприклад, додамо ще тут Mirror. Mirror по якій є, і по Y. Поки не треба. От у нас така штука є. І, опять же, кут, додаємо групу SDFB кут 1. Чік тут ось вирізалось. Так, ми бачимо, що низько вирізалось, ми можемо його чік зразу G і вниз опустити. Буває, коли воно зразу буліном опускати медленно, тому його можна зразу M виділити в групу Mod Temp. Тут легко ось без тормозів підрегулювати, а тоді M і знову SDFB кут 1. От така штука виходить. І так. Ну, далі не буду показувати, ну, сенс, думаю, ясний. Далі, в кінці, що ми робимо? Ми можемо тут повисити роздільну здатність ремешу, тобто не 0,6, а 0,1, наприклад. 0,1, і воно щось підтупило, бо відділ так. Це я 0,1 оцю зробив, і тепер 0,1 оцю. Так, давай. І от як на 0,1 ось видно чіткі розрізи. Ну, тут видно дефекти, і за те, що сабдів модель, я не дуже її згладив. Ну, це ж демонстрація була. Давай поставимо отут 0,2, мабуть. От 0,2 трошки скругленіше буде. А на цій моделі, на першій, поставим, наприклад, 0,5. І тут скругленіше. От така фігня малята. Все. Лайк, дзвіночок. Кому корисна така штука. Для мене було це цікаво. Думаю, для вас теж буде цікаво.